Щороку наркотики забирають сотні тисяч життів. Збережи своє життя. Коли людина вживає наркотики, час зупиняється. Збережи свій час, збережи своє життя. Якщо ти зіткнувся з проблемою вживання наркотиків, знай, вихід існує. Звернись за телефоном 050 433 31 18. Неможливо допомогти лише тому, хто мовчить про свою проблему. Ми знаємо цінність життя без наркотиків. Ми готові допомогти.